Міська рада оголосила конкурс на найліпший проект проведення студентського балу міського голови. Наразі шукають розпорядників цього балу. Про це повідомив начальник відділу сім'ї, молоді та туризму Руслан Анфілов. Потрапити на бал міського голови можуть лише переможці студентських балів, які пройдуть в вінницьких вузах. Вони триватимуть місяць з 25 січня до 25 лютого. В цьому році ми вирішили зробити все це в соціальній мережі, в групі ВКонтактах. Людина сама має внести свою фотографію і підписати невеличкий комент, хто вона є, де вона навчається і чому саме вона хоче потрапити на цей бал. Далі, хто назбирає більше лайків, перші 50 людей, які наберуть найбільше таких голосів, вони автоматично отримують запрошення після 25 лютого. Тобто 25 лютого ми закриваємо голосування. В цьому році ми запускаємо такий конкурс напередодні студентського балу, який буде називатися «Пошук розпорядників балу». Розпорядниками балу можуть бути студенти, один студент, група студентів, в яких є свої плани у проведенні студентського балу. Починаючи із атмосфери студентського балу, від музики до оформлення залу, все, що тільки забажається. Щоб прийняти участь у цьому конкурсі, потрібно написати програму, все детально розписати по поводу проведення студентського балу і надіслати нам на електронну адресу. Всі проекти будуть розглянуті, і найкращий проект отримає підтримку нашого міського голови, і та людина, яка переможе, буде проводити, організовувати разом з нами студентський бал. Всі студенти, хто успішно склав зимову сесію, можуть відпочити і вже насолоджуватись статусом справжнього студента, а до літньої сесії ще далеко, тому якраз дуже гарно можна провести цей час.